Ну як я тобі? А? Нічого так? Я сьогодні після ефіру на корпоратив зібрався. Ось так. Схожий? Дай за бороду подергать. А, ти, знаєш, живеш в позапрошлом віці, і я вже не перший раз з цим сталкиваюсь. А, ти розумієш, сучасні Деди Морози, Міша, працюють не виходя із дому. Поэтому тебе не обязательно идти на корпоратив вот так. Вот. Как знает наша волшебная Алина Мордюк? Давайте, друзья, посмотрим. Я про це все життя своє мріла. За кілька секунд ми побачимо Діда Мороза. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All my smiling is to ride in one go so badly. Пум-пум. Дідусю! Доченька. Щоправда, я очікувала побачити Діда Мороза у казковій резиденції з ельфами і оленями. А тут білий офіс. Це що ж таке? Світ не стоїть на місці, я теж. У мене є мобільний телефон, планшет. А де ваші олені? Мої олені? Там на парковці стоять. А як ви з ельфами спілкуєтесь? З ельфами? Вони мені по вечорам дзвонять в скайп. До чого техніка дійшла? Червоний ніс приходить до дітей через інтернет, бо хоче встигнути привітати усіх і кожного. Спочатку я вітав гномів, тому що я не міг бути з ними там в оплані. Потім мені гноми говорять, що дзвони дітям. Я почав телефонувати дітям. Дзвони дітям, кажуть гноми. Последний лист календаря остался на стене. Девочки, вы меня слышите? Да. Как ваш котик поживает, Вася? Хорошо. Мы каждый день используем скайп, поэтому мы не удивлены, что Дед Мороз в скайпе. Мы вирішили перевірити, як діє віртуальне пришестя Діда Мороза на справжніх дітей. Десятирічна Софія запросила мене додому, переконала, що вона гарно вчилася, а тому до неї таки прийде український Санта. О, Дід Мороз дзвонить! Здравствуй, Софійка! Здравствуй, Дедушка Мороз! За 15 хвилин вони поспівали, перевірили оцінки, поговорили про життя, а те, що він за екраном, Софію не збентежило. Я в її віці тільки реальних Дідів Морозів сприймала. Ти б хотіла побачити Дідуся Мороза зі скайпа вживу? Да, але ж це нереально. Реально? Ні. Да, давай покличемо. Тільки треба так. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Софійка, привіт! Або це дуже приклеєна, хороша борода, або це настоящий Дід Мороз. Це настоящий Дід Мороз. Він настоящий. Все ж таки, вживу він викликає більше емоцій, бачите? А як із подарунками? Коли буде Новий рік, він подарунки положить під ялинку. Якщо він почує, що дитина загадала, бо під Новий рік зі зв'язком проблеми, навіть смс складно надіслати. Як, якщо якісь трабли зі скайпом? Ну, я, звичайно, стараюся до Нового року, до цих проблем, бо Новий рік Дідушка Мороз, вибачте, дітки, також святкує. А якщо якийсь ельф від'єднає Wi-Fi, наприклад? У мене є 3G. На все у нього свої відповіді. Але ж і старається дідусь, бо конкуренція шалена. Дідусь... Санта-Клаус, Дід Мороз. Йолопуки. Йолопуки. Фазерфрост. Всі діла. Ну це вже старий у нас, він не дуже розуміє. Фазерфрост, ні. Скільки дітей може один Дід Мороз привітати за зміну? Близько 40 дітей. У нас привітання більше, знаєте, так, по... Не то, що там по часу. У нас це йде повний інтерактив, поки побачимо, що дитина не може вже з нами говорити. Скільки коштує такий Дід Мороз по скайпу? В цьому році послуга буде коштувати 100 гривень. Якщо замовляти Діда Мороза, так би мовити, наживо, то це обійдеться по Києву приблизно від 400 до 1000 гривень. У залежності від досвіду та професійності. Виходить, віртуальний Дід Мороз дешевший і доступніший. З іншого боку, дитина його не обмацає і подарунки від нього реальних не отримає. Тому я думаю, такі привітання лише для немеркантильних діток, які радітимуть лише з того, що до них прийде Дід Мороз. От як наші хлопці. Мішка і Андрюшка, вітаю вас з Новим роком. Будьте чемні, хлопята!